Експрес-відеоогляд на наш асортимент. Це, як бачите, окуляри непрості для самих різних задач. Мото, вело, стрільба і так далі. Такі от цікаві модельки. Полікарбонатна лінза надміцна. Також є аксесуари різні. Є бюджетні модельки. Цінник взагалі нікого не налякає. Тут моделі зібрані із поляризаційною лінзою, яка захищає не тільки від сонця, але і від бліків. Окуляри антифари, лижні маски, окуляри з діоптріями тут і піддіоптрійну вставочку. А тут такі більш класичні моделі. Дуже цікаві такі форми, матеріали. Так. Інші товари, такі як ножики, ліхтарики, термоси. Окуляри із ущільнювачами та маски. Мототематика. Такі яскраві моделі спортивних окулярів. Дійсно багатий вибір, є з чого вибирати. Тут у нас фотохромні окуляри, які самі затемнюються на сонці. Стрілкові окуляри в таких камуфльованих оправах. Також окуляри із змінними лінзами. Вибір є. Приходьте в гості.